На виставці представлені фотосвітлини, які змагалися за право бути першими у своїй номінації. Їх було три, розповідає директор музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. За його словами, участь могли взяти як аматори, так і професійні фотографи. Конкурс проводиться у двох вікових категоріях – це дорослі і діти. Серед дітей одна номінація – це «Мій Хмельницький», вільна тематика. І дві дорослих номінації – це «Ми єдина Україна», а також «Хмельницький фоторепортер». Найголовнішою нагородою конкурсу це є приз міського голови. В цьому році три учасники отримують приз міського голови. Один учасник серед дітей і два дорослих учасника. Роботи оцінювали члени журі, серед яких фотограф Костянтин Жданов. Каже, обирати було важко. Думок багато було, тому що журі різнобічне, і журналісти, і фотографи, і багато людей в журі. І тому враховувались, старались знайти якийсь консенсус, спільну мову. Будь-яке судження – це є суб'єктивне, тому що одній людині подобається одне, друге – інше. Хтось звертає більше увагу на композицію чи на кольорову гаму, а хтось на сам зміст або емоційну складову фотографії. Тому це ж все відносно, але кажу, що журі працювало майже одноголосно. У конкурсі у дитячій віковій категорії три роки поспіль бере участь Андрій Аніськов. Каже, завжди сподівається на перемогу. Я подав на цей фотоконкурс 5 фотографій, та я задоволений тим, що я попав на цю виставку. Я погоджуюсь з рішенням журі, що вони вибрали саме цю фотографію. Чорно-біло, бо так більш естетично виглядає, а просто хлопчик стрибав на калюжі, я рішив сфотографувати. Десятий рік поспіль бере участь у конкурсі фотограф Олександр Савенко. Каже, подавав на розгляд 10 робіт. Фотографує нічне місто. Нічні фотографії. Нічні фото, нічні подорожі по місту. Це моя фішка, дуже люблю. На дахи вилазити, зверху знімати місто, але нічне місто. Це моя улюблена справа, бо вдень місто можуть знімати всі, а вночі нікого не бачу з фотоапаратом. Перші місця посіли Микола Двужилов, Михайло Стопенчук та Лев Бабенко. Приз міського голови отримали Аніськов Андрій, Андрій Попик та Олександр Савенко. Виставка фоторобіт триматиме до 17 жовтня. Впродовж цього часу можна буде проголосувати за улюблену роботу, яка отримує приз глядацьких симпатій, додає Віталій Савін. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.